Прийдешньої зими температура в помешканнях українців буде на кілька градусів нижчою, ніж торік. А через перебої з електропостачанням сподіватись винятково на обігрівачі не доводиться. Як забезпечити тепло в оселях, розбирала Світлана Звонок. Цьогоріч підготовка до опалювального сезону для українців стала справжнім випробуванням. Хтось купує термобілизну, хтось – обігрівачі. Проте гуртом вирішувати такі проблеми простіше. Наприклад, жителі столичного багатоквартирного будинку облаштували теплопункт. За державною програмою – конкурс енергоефективності КМДА 70/30. Голова правління ЖК «Ромашка-2» Валерій Пиндик каже, об'єднатися мешканців 16 квартир спонукали значні суми за опалення. Ми модернізували старий теплопункт, зробили сучасний індивідуальний тепловий пункт, в якому ви бачите не тільки сучасне обладнання, а також навіть частотні регулятори на насосах опалення для того, щоб максимально економити. Також ми утеплили абсолютно всі мережі теплопостачання для максимальної економії і зменшення теплотрат, тому що розуміємо, що в цьому опалювальному сезоні температура буде нижча, ніж завжди, і для того, щоб зберегти тепло, ми зробили ось ці всі заходи. А щоб бути готовими до відключення електроенергії та теплопостачання, мешканці ЖК «Ромашка-2» зробили пункт обігріву. Розмістили невелику піч-буржуйку. За словами пана Валерія, біля буржуйки можуть одночасно грітися близько 20 мешканців будинку. Крім того, тут можна приготувати їжу та заварити чай. Було вибране таке приміщення в підвалі поруч зі входом, біля входу, в якому крім бетону, піску нічого немає, нема ніяких протипожежних горючих матеріалів. Також одна із стін цього приміщення виходить на серцеву частину будинку, де немає вікон і балконів. На неї була виведена труба димоходу буржуйки. І також в цьому приміщенні зроблений запас питної води. Якщо ж такого пункту обігріву немає, варто подбати про утеплення вікон та дверей. Фахівці з фонду енергоефективності рекомендують перевірити щільність віконних конструкцій та вхідних дверей, а за можливості утеплити зовнішній фасад, стіни та дах. Підготувати до зими треба й інженерні тепломережі будинку. Першочергове, що треба робити, це речі, які стосуються спільної інженерної системи, системи опалення. Потрібно переконатись в справності роботи теплопункту, якщо він є. Що найбільш дешевий, швидкоокупний і необхідний захід – це утеплити всі труби в підвалі. Для того, аби забезпечити подачу до квартири теплоносія з максимальною температурою. Та попри популярність засобів обігріву, експерти радять бути з ними обережними та дотримуватися правил протипожежної безпеки. Це є саме доступними до людей інструкції з експлуатації такими приладами. Тобто не накривати, якщо це не передбачено, не сушити одяг, що це теж не передбачено, розташовувати на безпечній відстані від горючих матеріалів. Аби українці змогли пережити зиму, уряд пообіцяв не збільшувати тарифи на тепло під час воєнного стану та ще півроку після його закінчення. Світлана Звонок, Георгій Воронов, новини «Правда тут».